ми сидимо як випускники, ми вже отримали ці дипломи, і це так незвично. Такі емоції переповнюють різні. З працевлаштуванням поки не визначилась, каже випускниця вищого професійного училища номер 11 Діана Лазаренко. Можливо, спробувати працювати на когось спочатку, а тоді щось своє відкривати. Навчалася на спеціальності майстер тепличного господарства. Також третій курс – це продавець продовольчих товарів. Таку ж спеціальність здобула Аліна Бондарук. Роботу, каже, знайшла під час практики. Можу піти в магазин, бачити на адміністратора. Ну, цього вже треба дорости. Далі на менеджера навчатися. Андрій Євтушок щойно отримав диплом токаря-слюсаря. Каже, роботу шукав під час навчання. Коли у мене просто, де я живу, є адрес, то я туди пішов, спитався. Там було місце, де практику приходити, і на роботу піти. Майбутня зарплата, говорить, залежатиме від його вмінь здобутих в училищі. В зависимості від того, як я буду робити і що я буду робити. За 3 роки багато чого навчився. Виточувати різні деталі, зараз маю під заробіток собі трохи, то хочу на роботу. У день вручення дипломів запропонувати вакансії прийшли роботодавці. Володимир Бацуца каже, його приватна фірма потребує 5 робітничих спеціальностей. Зварювальники, програмісти, токарі, конструктора нужні, фрезерувальники. Ну, всі машинобудівельні професії проходять практику, у мене чоловік 8. Практику на електротрансі за 3 роки пройшли понад 100 учнів 11-го училища, говорить керівник підприємства Сергій Бобух. У нас ті, хто проходили навчання, зараз 10 претендентів ми розглядаємо як слюсарів, ремонтників і зварювальників. Так що віримо, що вони будуть нашими фаховими спеціалістами. Навчальний заклад сьогодні випускає 112 випускників. Випускники, які сьогодні вже практично всі працевлаштовані. І дуже приємно, що сьогодні на нашому святі присутні базові підприємства. За словами Василя Селізара, в училищі навчається 380 учнів. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.